Je tu ďalší diel zo série Ukrajinsky s Jetim. Som v kapitole písmena 3 a čaká ma tu druhý level, aby som dokázal, že som legenda. Druhá výzva. Mám tu celkovo 3 životy na to, aby som to prešiel. Moja rodina. Moja. Семья. De mi brat. Kde je môj brat? Moji rodičia sú tu. Moje. Батьки тут. Вони мої брати. Вони су мої братя. Ви сте мої братя. Так. Ні. Вони знамена, мислим, що вони. Вони су мої братя. Так є. Моя сестра є ту. Моя сестра тут. А мій брат? А мій брат там. Чия це сім'я? Чия є то родина? Моя мама є ту. Моя мати тут. А мій отець є там. А мій батько там. Мої сестри там. Моє сестри су там. Чиї родичія су тото? Чиї? Це батьки. Мій батько. Мій отець. Вони су мої братія. Вони мої брати. Чия це сестра? Чия є то сестра? Вони су моє сестри. Вони мої сестри. Мій батько тут. Мій отець є тут. Чиї це батьки? Чиї су то родичі? Teraz neviem, či to dám správne po anglicky. Dobre. Som zvládol aj druhú výzvu.